Поки окупований, у лютому вже сьомий рік поспіль відзначають сумні роковини початку окупації Криму. З цієї нагоди українські активісти вийшли до посольства Російської Федерації. Вони згадали людей, які виступали проти незаконної окупації, тих, кого вбили за їх громадську позицію. Біля будівлі також показали символічне дійство, що саме бачила Тетяна Остролуцька. 16 горщиків з паперовими квітами розставлені біля російського посольства. Поруч написи зі зверненням до окупаційної влади Криму. Кожна рослина – символ активістів, тих, хто не боявся проголошувати супротив незаконного захоплення півострова. Одну з квіток прилюдно розтоптують військовими чоботами. Вона уособлює Решата Аметова, першу жертву російської окупації. Це кримський татарин, який 3 березня вийшов у центрі Сімферополя на одиночний пікет з плакатом проти проведення незаконного референдуму. Пізніше чоловіка насильно скрутили та вивезли з площі невідомі у камуфляжі. А вже 15 березня тіло Аметова зі слідами жорстоких тортур знайшли біля села Землянична Білогірського району. Щодо необхідності ефективного і належного розслідування випадків насильницьких зникнень і притягнення тих посадовців, які причетні до цього тяжкого злочину, до відповідальності. За даними активістів, 44 людини також зникли в окупованому Криму. Пізніше 6 з них були знайдені мертвими. До цього вони усі активно проголошували супротив російській владі. В Криму існує активний спротив про те, що він є мирним, але, по-друге, про те, що окупація не є безкровною, вона не є законною і вона не має ту підтримку, про яку хотіли брехати росіяни і окупанти. Такий захід проходить не вперше. Активісти щомісяця збираються біля посольства Російської Федерації, щоб нагадати українцям про боротьбу, що вели і ведуть кримчани. Сьогодні на акцію принесли кримсько-татарський прапор із автографами політв'язнів. У майбутньому громадські діячі сподіваються привезти його до звільненого півострова. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».